Роботу Ради регіонального розвитку насамперед спрямовано на аналіз і виявлення проблемних зон населених пунктів, що в подальшому враховуються при розробці концепції розвитку сіл, селищ, районів, міст і регіону в цілому. У Лиманському районі перший етап завершився засіданням у Красносільській об'єднаній територіальній громаді. На ньому були присутні представники районної влади, керівники об'єднаної громади, чиновники і жителі Красносільської ОТГ. Першим виступив голова Лиманської районної ради Геннадій Тефтул, який розповів про успіхи, досягнуті у 2018 році. Завдяки значному зростанню бюджету велику увагу вдалося приділити соціальній галузі, підкреслив і Геннадій Олександрович. Ми в 2018 році ввели в експлуатацію дитячий садок в селі Фонтанка. Цей дитячий садок був побудований за гроші інвестора. За кошти районного бюджету з адмінбудівлі, яка була під назвою «Сільська рада», теж переобладнали його під дитячий садок. В селі Шампали 45 дітей в 2018 році пішли в дитячий садок. Крім того, було закуплено 5 шкільних автобусів. Також районна влада за програмою «Доступна медицина» намагається забезпечити кожен ФАП та амбулаторію мобільним діагностичним обладнанням. Продовжує працювати районна програма «Доступні ліки», що допомагає населенню отримати деякі препарати безкоштовно. Велику увагу торік приділили дорогам. Так, на дороги районного значення було спрямовано 40 мільйонів гривень. Слово взяв голова Красносільської об'єднаної територіальної громади Микола Майдебура. Він розповів про те, що Красносільська ОТГ після утворення зробила великий крок у своєму розвитку, починаючи з бюджету і закінчуючи вирішенням проблемних питань населених пунктів, які входять до складу об'єднаної громади. Ось лише деякі з них. З метою оновлення матеріально-технічної бази комунального підприємства «Перспектива» Красносільська сільська рада була придбана спеціальний автомобіль, я вже говорив, МДКЗ, потім ще докуплено додаткове обладнання, практично на 3 мільйони. І придбано екскаватор-навантажувач вартістю майже 1,5 мільйона. Комунальне підприємство «Перспектива» з метою організації благоустрою населених пунктів було придбано і встановлено 135 контейнерів для збору твердих побутових відходів на суму майже 700 тисяч. Також гордістю Красносільської ОТГ є проведення ремонту, який ще продовжується у загальноосвітній школі. Торік в об'єднаній громаді ремонтували дорожнє покриття, встановлювали вуличне освітлення, приділяли увагу благоустрою населених пунктів. Великі зміни помічають і самі мешканці. Багато вулиць заасфальтовано і освітлено. Даже жителі, на вулиці, на якій я живу, говорять, в нас уже стало, як в Лас-Вегасі, вечором, красота. Багато чого змінилося в лучшу, кращу сторону. Ми задоволені. Що стосується подальшого розвитку, то Красносільська об'єднана територіальна громада має величезні плани, які завдяки згуртованості населення і влади обов'язково будуть реалізовані найближчим часом.